Безпека на дорогах рівнозначно залежить від усіх учасників дорожнього руху. Як переходити проїжджу частину у належному місці вчать змалку. У правилах дорожнього руху пішоходам присвячено окремий 4-й розділ «Обов'язки і права пішоходів». У пункті 4 цього розділу вказано про необхідність виділення особи у темну пору доби та за умов поганої видимості на дорогах. Поліція рекомендує вдягати світловідбивні жилети або ж яскраві елементи, які зможуть побачити водії. За недотримання правил дорожнього руху передбачена адміністративна відповідальність, штрафи та громадські роботи. Відповідальність пішоходів за порушення правил дорожнього руху передбачено статтею 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Згідно першої частини цієї статті, непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху карається штрафом розміром 51 гривню. Якщо дане порушення було скоєне особою у стані алкогольного сп'яніння, то штраф за це більший – 136 гривень. Якщо ж його порушення призвело до скоєння автопригоди, то штраф за це становитиме 170 гривень або громадські роботи терміном від 20 до 40 годин.